Добрый день. Да. Ну, морально, да. Так, все, да. Вот смотрите, тут написано автор понад 140 науковых работ, а я автор понад 340 науковых работ. Ничего? Да не хочу я, не буду я, ладно, все. В общем, я начинаю уже работать. А мне надо говорить в компьютер или в телефон? Ага, все, поняла, поняла, хорошо. Да, добрый. Добрый день, дорогие колеги. Рада вітати всіх вас на нашому вебінарі. На жаль, у нас буде з вами зв'язок не очі в очі, і це дійсно є не дуже гарним, бо сприймати на слух будь-яку інформацію не так цікаво і не так приємно, ніж якщо бачити того, хто говорить. Але я сподіваюся, що цей невеликий такий технічний негаразд не спаплюжить нам з вами наше спілкування, оскільки ми починаємо розмову з надзвичайно важливої проблеми впровадження ідей сталого розвитку в освітній процес дошкільних навчальних закладів України. І я вітаю всіх, хто вирішив приєднатися до цього надзвичайно важливого ходу, який здійснює Україна, який здійснює освітня система України разом з європейськими країнами і іншими країнами світу. Отже, давайте поговоримо зараз про те, яким чином, що взагалі то таке сталий розвиток, тобто про ключове поняття, і яким чином ця ідея почала впроваджуватись в освітній процес освітніх закладів України і як вона розроблялася, потім впроваджувалась в дошкільних навчальних закладах України. Сьогоднішній наш вебінар можна віднести до таких ознайомлювального характеру заходів, за якими, якщо ви приймете рішення приєднатися до цієї надзвичайно важливої справи, ви можете пройти навчання, педагоги мають пройти навчання для того, щоб здійснювати цю роботу в дошкільних закладах. І зараз я вже маю сказати, що сьогодні багато дошкільних закладів України, понад 600, вже приєдналися до цієї надзвичайно важливої справи. Отже, пропоную почати. Поняття «сталий розвиток». Вперше це поняття з'явилося наприкінці 80-х років минулого століття. І люди, які зрозуміли, що треба щось робити для спасіння людства, об'єднали свої зусилля і почали обговорювати чинники і умови, які можуть сприяти вирішенню цієї надзвичайно важливої задачі. Скажемо, що сьогодні немає завдання менш важливого, ніж забезпечення сталого розвитку. І що ж це таке? Поняття «сталий розвиток» з одного боку є таким суперечним, отже, йдеться про усталеність певну, і водночас, тобто закріплення якихось позицій, і водночас про розвиток, тобто рух, певний рух вперед. Але в тих країнах, які приєднались до цього надзвичайно важливого руху зі спасіння людства, це поняття було прийняте, і ми їм також будемо з вами користуватися. Поняття сталого розвитку стосується
покращення якості людського життя при збереженні сталості підтримуючих екосистем. От на екрані у нас є визначення того, що є сталий розвиток. Це розвиток, який дозволяє поколінням людей, що живуть сьогодні, задовольнити їхні потреби, проте не ставить загрозу здатності майбутніх поколінь також задовольняти свої власні потреби. Отже, якщо ми з вами приймемо ці принципи життя і навчимо наших дітей, якомога більше дітей, а через дітей і дорослих людей, дотримуватися принципів сталості, і будемо розумно ставитися до екосистем, будемо намагатися з вами розсудливо ставитися до використання природних ресурсів, це дасть нам можливість зберегти ці ресурси для майбутніх поколінь і не зменшуючи при цьому якості свого власного життя. Йдеться про потреби людей в їжі, в питній воді, в чистому повітрі, в комфортних жилих умовах, в забезпеченні прав і свобод, в мирному співіснуванні, в доступі до культурних цінностей. Отже, скажіть, коли ми з вами бачимо всі ці, які я зараз перерахувала, складники, чи можна назвати завдання більш важливе для будь-кого, завдання, що коли, будь-коли стояло перед людством, ніж забезпечення сталого розвитку? І зрозуміло, що в забезпеченні сталого розвитку людство має здійснити, зосередити увагу на трьох важливих складниках. Це соціальний складник, екологічний складник і економічний складник. Якщо говорити про соціальну сферу, то в соціальній сфері йдеться про розвиток до дотримання прав людини у вирішенні різноманітних соціальних питань. Йдеться про такі показники якості життя, які складають в цілому критерії сталого розвитку. Серед них тривалість життя, стан здоров'я людини, відповідність стану навколишнього середовища його нормативам, рівень доходів, зайнятості, знань і таке інше. Отже, соціальний складник сталого розвитку або сталості, якщо говорити і або співвіднести його з дошкільним віком, то він висуває перед нами як педагогами, нами як дорослими завдання орієнтувати дітей на цінності демократії, на цінності дотримання прав людей у вирішенні багатьох і багатьох соціальних і життєвих проблем. Іншим складником сталості є економічний складник. В економічній сфері ми маємо орієнтувати дітей на перехід людини на позицію економічного, на розглядання людини як на мету економічного зростання, а не на засіб економічного зростання. Тобто ми маємо сформувати от у дітей культуру споживання, вже починаючи з найперших років їх існування. І третій складник – це екологічна сфера. Йдеться, зрозуміло, про охорону і раціональне використання природних ресурсів, зокрема прісної води, а також чистоти повітря, збереження біологічного різноманіття і боротьби з винищенням лісів і видаленням відходів. Отже, збереження екосистем дасть змогу підтримати життя як невід'ємний складник стійкого розвитку людського потенціалу. Отже, ми з вами зосереджуємо увагу на роботі зі сталого розвитку в освіті, зосереджуємо увагу на трьох складниках – соціальному, економічному і екологічному. Яке місце, ставимо наступне запитання, яке місце посідає освіта у забезпеченні суспільством сталого розвитку? На освіту покладають найбільшу надію. Адже освіта є передумовою, водночас пріоритетним засобом досягнення
сталого розвитку. І вперше в кінці, вибачте, на початку 90-х років минулого століття, вперше на Всесвітньому форумі, який був присвячений проблемам сталого розвитку, було оголошено оці завдання освіти, через що ми маємо забезпечити орієнтацію людства і всі умови для того, щоб людство зберегло себе через забезпечення сталості розвитку суспільства і людства. Оскільки в реалізації ідеї сталого розвитку ключова позиція належить формуванню у людей розумних потреб, толерантності у стосунках з іншими, уміння дбати про власне здоров'я, уміння бережливо ставитися до здоров'я, до природних ресурсів. Зрозуміло, що всі ці цінності, всі ці знання, життєва позиція стосовно того, що тільки що було названо, не може бути вирішеною поза освіти, поза того, щоб сформувати оці якості, розуміння важливостей, цінності, а нарешті забезпечити зміни в поведінці людей, все це зможе забезпечити лише освіта. І це є зрозумілим. Україна приєдналась до всесвітнього руху з забезпечення сталого розвитку, до країн сталого розвитку, приєдналася в десятиріччя, яке відбувалося з 2005 до 2015 року, і воно було присвячене забезпеченню сталого розвитку. І саме в цей період в Україні завдяки діяльності громадської організації «Вчителі за демократію партнерство» було здійснено такий надзвичайно важливий проєкт. І в межах цього проєкту освіта для сталого розвитку набула підтримки на різних освітніх рівнях. Були розроблені посібники, підручники, забезпечено підготовку величезного гурту педагогів, учителів, які почали впроваджувати ці ідеї. І пізніше, в 2014 році, почалася робота з впровадження ідей сталого розвитку в Україні в системі дошкільної освіти. І зараз ми скажемо про те, якою ж є основна мета освіти для сталого розвитку в Україні. Освіта для сталого розвитку, вона не лише інформує про сталий розвиток. Саме хочу звернути увагу на оцей момент. Не освіта про сталий розвиток, а освіта для сталого розвитку. Оскільки передбачається, що в освітньому процесі будуть сформовані нові моделі поведінки і звички у дітей, які необхідні, важливі для забезпечення сталого розвитку і розвитку суспільства усталеного. Отже, діти мають не лише знати, а дотримуватися тих правил, які забезпечують сталість розвитку, які забезпечують збереження природи. Ну от, наприклад, якщо ми говоримо про необхідність економити папір, чи бережливо ставитися до води, чи до інших природних ресурсів, то діти мають не лише розповідати про це, а й ощадливо використовувати природні ресурси і разом з дорослими робити це, як ми кажемо, на автоматі. Тобто це має стати усталеною стійкою такою моделлю поведінки, бажаною поведінки. Варто сказати, що в сучасній дошкільній освіті переважає зовсім інший підхід, ніж той, на основі якого можуть формуватися і засвоюватися цінності сталого розвитку. Оскільки педагоги в більшості своїй, педагоги дошкільної освіти, орієнтовані на інформування дітей, а освіта для сталого розвитку передбачає
стимулювання дітей до самостійних дій, до засвоєння дітьми надзвичайно важливих дій і умінь, які забезпечують бережливе ставлення до природних ресурсів, культуру споживання і толерантність у стосунках з іншими. Основним інструментом того, про що я зараз сказала, що лежить в основі процесу, освітнього процесу, спрямованого на засвоєння ідей сталого розвитку, основним інструментом є педагогіка емпауерменту. Це надзвичайно такий важливий гуманістичний інструмент, оскільки він спрямований на вилюднення людського в людині, на вивищення людського в людині. Програма з освіти для сталого розвитку для дошкільнят, от вона реалізує свою освітню технологію якраз на засадах цієї педагогіки емпауерменту. Як ви бачите, empowerment, це слово не переводиться, воно не перекладається з англійської. Empowerment, можна його суть визначити як надання сил, надання мотивації і натхнення до дії. І ми розуміємо педагогіку empowerment, це як педагогіку, яка не стимулює, не примушує, а стимулює дитину, стимулює будь-яку людину до її свідомих дій, бажаних дій. У процесі такого навчання змінюється принципова роль педагога, який виступає організатором дій дітей, надихає їх, підбадьорює, скеровує зусилля, спонукає до вибору способу діяльності, самостійного виконання обраних дій та їх обговорення. У нас в традиційній системі дошкільної освіти переважає так звана лінійна модель освіти, згідно з якої у педагогів виникає впевненість в тому, що поінформування дітей, формування у них певної системи знань обов'язково приводить до формування відповідних цінностей, до зміни ставлення, до того, про що йшлося, про яку інформацію діти засвоїли. І, відповідно, це має вплинути на їх поведінку. Ми приклад можемо навести, наприклад, такий, розглянути на такому прикладі дію цього лінійного, цієї лінійної моделі навчання. Ми говоримо дітям, що смітити не можна. І пояснюємо, чому не можна смітити, або чому не можна, наприклад, витрачати бездумну воду, або чому, наприклад, не можна ламати гілки в деревах і причиняти зло комахам чи птахам. І ми сподіваємося, що наше оце інформування, розповідь вихователя, навіть проведена на дуже такому гарному емоційному рівні, що вона приведе до того, що діти будуть ціннісно ставитися до птахів, до комах, до дерев, що вони не будуть смітити, що вони у них сформуються в результаті цих набутих знань, сформуються цінності і чистоти, і цінності здорової природи, цінності і інші, які там ми закладаємо. І що це обов'язково буде впливати на їх поведінку. Тобто вони автоматично будуть вести себе бережливо по відношенню до води, паперу там, чи інших природних ресурсів. Вони будуть бережливо і турботливо ставитися до всього живого, що є в природі. Вони будуть обов'язково вести себе, будуть зберігати чистоту в тому оточенні, де вони знаходяться. Але ми знаємо з вами, що від барабанів навіть на якихось наших заняттях, від барабанів нам наять, як треба
чинити і чому саме це треба чинити. Діти, залишаючись без догляду дорослого, ведуть себе зовсім інакше. Знаючи про те, що дерева треба берегти, вони ламають гілки і використовують їх для своїх якихось ігор, або просто бездумно ламають та викидають тут же, де вони стоять. На жаль, у багатьох дітей не сформовано і таке ціннісне ставлення до чистоти, і наші, хоча діти, можуть вам на дуже бойко відповісти про те, чому не треба смітити і оцінити, дати таку негативну оцінку негативним діям літературних персонажів чи ситуації, яка обговорюється персонажем, ситуації, яку обговорюють з ними педагоги. Отже, від самого знання до дій, до моделі поведінки ми бачимо досить далеко. Педагогіка емпауерменту пропонує інший підхід, в процесі якого педагог відходить від позиції інформатора, а стає на позицію організатора дій дітей. Він не сам діє, а пропонує дітям діяти. Він таким чином здійснює керівництво дитячою діяльністю, що вона надихає дітей, підбадьорює, скеровує їхні зусилля, спонукає до вибору способів діяльності, до самостійного виконання обраних дій і їх обговорення. Тобто педагог, ми бачимо, створює лише умови для процесу навчання, запрошує, заохочує дітей взяти участь в ньому. І при цьому відповідальність, міра активності від педагога, що є характерним для традиційної системи освіти, для традиційної системи навчання, генеральна позиція, така активна позиція педагога належить саме йому, а діти виступають лише об'єктами впливу. І це є традиційний такий дуже розповсюджений підхід. То за принципами педагогіки емпауерменту саме дітям належить така роль активних учасників, а педагог стає лише не спостерігачем, а організатором і консультантом, і стимульним чинником, який надихає дітей діяти активно і діяти свідомо. А для цього, для того, щоб це відбувалося, педагог має мають бути сформовані ті якості, які, на жаль, не в наших вищих навчальних закладах їм уваги такої достатньої не приділяється. І дуже шкода, що і в дошкільному закладі ці якості, я маю на увазі, перше за все, рефлексивні здібності, також тривалий час були не в почоті, як ми кажемо. Педагог має навчитися слухати дитину, вести з нею діалог, реальний діалог, як з таким рівноправним співрозмовником. Не намагатися оцінювати і вирішувати за дитину, а спостерігати за її особистими змінами, за зростанням її особистісним і спрямовувати це зростання. Робота з упровадження ідеї сталого розвитку в дошкільних закладах почалася з 2015 року, коли, власне, 14-го, коли проходила апробація посівника, в 15-му році перший посівник такий був виданий, і не тільки посівник, а й комплект дидактичних матеріалів був виданий. Всі матеріали, до речі, які
почали видаватися для системи дошкільної освіти, з освіти для сталого розвитку, мають гриф міністерства і рекомендовані міністерством для упровадження. Отже, вперше була розроблена програма курсу, спеціального курсу дошкільнятам освіти для сталого розвитку, і комплект до цієї програми, комплект дидактичних матеріалів. І саме ця програма почала впроваджуватися в 2015 році. І в 2015 році було запущено за наказом міністерства всеукраїнський експеримент, науково-дослідна діяльність з впровадження ідей сталого розвитку. Він мав таку назву: формування економічної, екологічної, соціально доцільної поведінки у дітей от на основі впровадження ідей сталого розвитку. І цей експеримент був охопив дошкільні заклади декількох областей. Це Житомирська область, понад 15 дошкільних закладів беруть участь в цій дослідницькій роботі. Це Донецька область, дошкільні заклади Краматорська і Слов'янська також є базовими у здійсненні цієї науково-дослідної роботи. І це робота одного освітнього закладу, школа «Триумф», яка знаходиться в місті Києві. Педагоги і педагогічний колектив цієї школи і дошкільного відділення цієї школи також є учасниками нашого експерименту. І в результаті апробації, а потім і підготовки цих рекомендацій відбулося поширення ідей сталого розвитку в дошкільні заклади України. Були проведені численні тренінги, семінари ознайомлювальні з освіти для сталого розвитку. Пройшли, багато педагогів пройшли спеціальне навчання, і ця робота триває. В 2016 році були розроблені інші вже пакети, комплекти навчальні для дітей молодшого віку, а в 2017 році ось уже ми маємо зараз свіжий комплект для роботи з дітьми 5-го року життя, тобто для роботи з дітьми середньої групи. Таким чином, ми за останні 3 роки підготували таку широкомасштабну, можна сказати, програму, рекомендовану Міністерством освіти і науки дошкільнятам освіти для сталого розвитку, яка передбачає цілеспрямовану роботу, починаючи з дітей 4-го року життя, 5-го і 6-го року життя. І має ця програма курсу, цей курс має спільну для всіх вікових груп мету сприяти формуванню у дітей дошкільного віку звичок і моделей поведінки, орієнтованих на сталий стиль життя. Навчання і виховання в межах програми передбачає залучення дітей, починаючи з молодшого віку, до діяльності, що сприяє виконанню і повторенню регулярному спеціальних дій, можна говорити про їх автоматизацію. Ці дії закріплюються на рівні звичок, вони дозволяють дітям бути ефективними в комунікації, бути екодружними, здоровими і впевненими у собі. І, як ми вже говорили, що діяльність, взагалі-то ідея сталого розвитку і охоплює 3 сфери життєдіяльності людини – економічну, екологічну і соціальну, то ці складники є складниками і цій нашій освітній, в програмі цього нашого освітнього курсу «Дошкільнятам освіти для сталого розвитку» в усіх вікових групах. Всі 3 частини програми курсу пов'язані між собою.
Ми вже говорили, що вони мають єдину мету формування економічно, екологічно і соціально доцільної поведінки, а також вони мають єдину теоретичну платформу, загальні теоретичні засади навчального курсу як основної форми реалізації означеної вище програми. Ну, що містять ці теоретичні засади? Це оця гуманістична методологія, принципи організації навчання і виховання дітей на основі педагогіки емпауерменту, розроблені основні освітні підходи і запропонована технологія формування у дітей екологічно-економічно та соціально-доцільної поведінки. Саме це єднає всі три частини програми і забезпечує цілісність її, системність її впровадження. На початку впровадження програми ми працювали лише з дітьми старшого дошкільного віку, а тепер маємо можливість починати і здійснювати цю роботу від малюків до випускників дошкільного закладу. І сподіваємося, що саме оця цілісність і системність впровадження цієї програми забезпечить формування сталих навичок у дітей, що дасть можливість здійснити наступність, адже така робота передбачена і для дітей початкової школи, розроблені спеціальні посібники, тобто ця робота не зупиниться з початком шкільного навчання, а навпаки буде поширюватися і укріплюватися у дітей. І тому ми сподіваємося, що ми зможемо з вами підготувати дітей, які зможуть змінити наше з вами життя. І у нас є надія, що свідомість дітей, яка має змінитися в зв'язку з впровадженням ідей сталого розвитку, вона дасть надію людству, дасть надію нашій країні на гармонійне існування, на сталий розвиток. Я вже говорила, що програма курсу «Дошкільнятам освіта для сталого розвитку» починала впроваджуватися зі старшої, а потім молодшої групи. І тому, щоб показати специфіку роботи в кожній віковій групі, я б хотіла коротко зупинитися на тому, які ж особливості організації роботи з освіти для сталого розвитку в молодшому і старшому дошкільному віці в тих програмах, які вже впроваджувались певний час в дошкільних закладах України, для того, щоб пізніше показати специфіку роботи з дітьми 5-го року життя. Проте хочу наголосити на тому, що ще раз підкреслити, що недостатньо придбати такі матеріали і почати їх впроваджувати в дошкільному закладі, оскільки має змінитися абсолютно все, і організація освітнього процесу, в якому цей курс займає важливу таку позицію, я про це зараз скажу, і ставлення вихователя дорослих до самі взаємини з дітьми, ставлення дорослого до активності позицій дітей в освітньому процесі. А це не одним махом робиться. Ці якості і ці вміння треба сформувати, навчити. Тому ми вітаємо таку величезну роботу, яку проводить громадська організація, я вже про неї згадувала, «Вчителі за демократію партнерство», проводить систему тренінгових занять для педагогів дошкільної освіти. І я абсолютно впевнена в тому, що навчання – це необхідне для того, щоб вихователі правильно впроваджували ідеї сталого розвитку в освітній процес дошкільного закладу. Ну, повернемося до змісту цієї роботи в молодшому і старшому дошкільному віці. Програма навчання дітей 4-го року життя, тобто малючків, розрахована на 27 тижнів. І, як я вже раніше говорила, вона
як і в усіх інших групах, складається з трьох обов'язкових складників. Тематичний план містить три теми. Теми, які охоплюють соціальну сферу, це тема спілкування, тему «Моє здоров'я», яка охоплює валеологічний складник екологічної сфери, і тему «Здоров'я природи», яка охоплює екологічну та економічну сферу. Тематичний план орієнтований або побудований таким чином, щоб цей курс впроваджувався протягом майже всього навчального року. І ну от, досвід уже накопичений, яким чином найкраще це робити, то вихователі погоджуються, що краще впроваджувати у вигляді тематичного дня. Тобто основною формою реалізації програми є тематичний день, який проводиться один раз на 2 або 3 тижні. Це протягом цього дня засвоюються нові навички бажаної поведінки, і протягом подальших 2 або 3 тижнів діти засвоюють їх і автоматизують ці дії. Отже, такий курс, впровадження такого курсу через організацію тематичних днів і з поступовим і послідовним закріпленням цих дій протягом певного періоду, є найбільш ефективним способом. Але можуть бути і інші форми впровадження ідеї сталого розвитку в роботу освітніх закладів, дошкільних освітніх закладів України. Це може бути гурткова робота, це може бути спеціальна система роботи із залученням батьків до формування у дітей економічної, екологічної і соціально доцільної поведінки. Отже, для програма для малюків розрахована на 27 тижнів. Це на більше, ніж програма для дітей старшого віку, яка становить 18 тижнів. Отже, ми бачимо, що для дітей молодшого віку програма передбачає 3-тижневе засвоєння дітьми спеціальних дій, які складають основну суть нашого курсу. Для дітей старшого дошкільного віку достатньо 2 тижнів активного засвоєння певної дії для того, щоб вона автоматизувалася. І якщо ми подивимося на тематичний план курсу для дітей старшого дошкільного віку, то там ми зустрінемося з тими ж 3 сферами – соціальною, економічною, екологічною, і вони навіть в чомусь будуть і співпадати. Так, тема спілкування, вона була і в молодшому віці, вона зберігається і тут, і різниця буде лише в підтемах і діях, які будуть засвоєні дітьми. Більш простими вони будуть для дітей молодшого віку, і більш складними, узагальненими вони будуть для дітей старшого віку. Екологічна сфера представлена темою ресурси і дає змогу сформувати у дітей бережливе ставлення до природних ресурсів, сформувати ціннісне ставлення до води, до паперу, до інших природних ресурсів. І нарешті економічна складова, яка реалізується через тему «Подарунок». Причому, коли ми говоримо про подарунок, йдеться не лише про подарунки, які діти отримують від дорослих в готовому такому вигляді, подарунки з магазину, а подарунки, які можуть бути зроблені своїми руками, можливо, із покидькового матеріалу, а також подарунки, які не купиш в жодному магазині. Подарунки, що є найбільш цінними, посмішка, добре ставлення, допомога, підтримка, лагідне слово і таке інше. Те, чого, на жаль, більшість дітей за подарунки не вважає, не має.
І тому для нас дуже важливо сформувати ціннісне ставлення саме до такого роду подарунків. Отже, ми побачили, що тематично програми навчання дітей тематично орієнтовані на однакові складники, але мають абсолютно різне наповнення. Змістове наповнення програми для дітей молодшого віку реалізується, як я вже сказала, як і в усіх інших вікових групах, реалізується через тематичний день. І є певні особливості, певні вимоги, пов'язані з упровадженням ідей сталого розвитку в життєдіяльності дітей молодшої групи. Хочу ще наголосити на тому, що змістове наповнення кожної теми орієнтує на дотримання певних дій. І ці дії абсолютно чітко, визначені в наших програмах і в тих посібниках, які додаються до кожного комплекту дидактичних матеріалів з упровадження ідей сталого розвитку. Відпрацювання дій, не знання, а саме не лише знання, а саме відпрацювання дій становить основний зміст цього курсу. І якщо ми будемо говорити про особливості тепер не лише самого змісту, а особливості реалізації цього змісту протягом дня, то в кожній віковій групі також є свої вимоги. Так, змістове наповнення дня для молодших дошкільників має бути не перевантаженим, але абсолютно чітким і вимагає неодноразових повторень протягом дня в різних варіаціях тих дій, які пропонуються дітям. І якщо, наприклад, старші дошкільники можуть протягом одного тематичного дня засвоїти дві близькі дії, близькі за видом діяльності, за способом їх застосування, то для дітей молодшої групи ми рекомендуємо засвоєння однієї дії для того, щоб довести її до рівня автоматизації. Тобто протягом дня, протягом наступних двох тижнів молодші дошкільники засвоюють одну дію, над якою, яка відпрацьовується. І для того, щоб вона була засвоєна, її неодноразово вихователь організує і здійснює її повторення в різних варіаціях. Для того, щоб зберегти інтерес дітей, для оптимізації занять, ми ввели спеціального персонажа, такого мурашка, я його приготувала. Один із варіантів такого жучка, який ми можемо використовувати як такий персонаж, який є своєрідною ознакою заняття, він полюбляється дуже дітям. Хтось його з вихователів, які вже впроваджували цю програму, зробив в в'язаному вигляді. У мене він зроблений з бісерової проволоки. Хтось зробив його як м'яку іграшку. У когось вона пластикова, це не має значення, але сам персонаж мурашик починає жити в групі, і діти його приймають у своє життя і приймають поради щодо дій в різних складних ситуаціях, в які вони нерідко потрапляють, приймають ці поради не від вихователя, а від вихователя через мурашика. І це нерідко пом'якшує ті складні ситуації, конфліктні ситуації, в яких опиняються діти. Мурашик живе в певному місці, діти знають це місце. Мурашик приходить обов'язково на заняття, і він є важливим таким персонажем, який діє. І
використовує його вихователь при застосуванні дидактичної наочності в ході різних ігор, а також поза заняття, коли створюються ситуації, що вимагають дій, які опрацьовуються. Мурашик підказує, потрібні мовні формули, які в мовленні дітей можуть бути відсутніми, а також способи дії, дає поради, як бажано вчиняти в тому чи іншому випадку. Взагалі-то персонаж Мурашика, чи, можливо, когось іншого, ну, ми от запропонували саме такого невеличкої камашки, яка є не, ну, такою приємною для більшості дітей, і з якою вони легко можуть подружитися і приймати поради від цієї камашки. Це є, ну, така знахідка дуже важлива, і тому ми пропонуємо використовувати в роботі з малюками саме цю ідею. Діти старшого дошкільного віку вже відрізняються більшою самостійністю в освітній діяльності. І тому ми орієнтуємо їх на те, що вони вже можуть успішно взаємодіяти один з одним. Взагалі-то заняття протягом тематичних днів орієнтують дітей старшого дошкільного віку, і не лише старшого дошкільного віку, на взаємодію, на тісну взаємодію в невеликих підгрупах. Для того, щоб уникнути ситуації зосередження дітей на зосередження дітей, центрування їх на особистості вихователя, як це часто буває в, ну, такому традиційному освітньому процесі. Діти, слухайте мене, слухайте, сприймайте, навчайтеся від мене. Ситуація організації освітнього процесу протягом тематичних днів, які передбачені в курсі «Освіта для сталого розвитку», от вони орієнтовані зовсім на інше. І саме через практичну діяльність дітей малими підгрупами забезпечується ця активна позиція дитини у прийнятті і закріпленні, засвоєнні дій, які гарантують зміни в її поведінці. Для забезпечення інтересу дітей старшого дошкільного віку ми також можемо увести певні персонажі. От якщо в молодшому віці цей персонаж Мурашка, а в старшому віці це персонажі, які зустрічаються дітям протягом всього курсу в так називаємих стартових текстах. Це друзі Максимка і Оксанка, старші дошкільники, вони можуть бути представлені, унаочнені дітям у вигляді ляльок, спеціальних ляльок. Це можуть бути іграшки, а можуть бути не іграшки, а картонні фігурки чи малюнки, які ви будете використовувати, як вам, ну, як це буде зручно самому вихователю. Але ці ляльки, так само, як і Мурашка, от мають бути такою певною ознакою тематичного дня, ідейно поєднувати тематичні дні між собою, що буде викликати у дітей, ну, таку своєрідну реакцію на проведення роботи. Діти радо будуть зустрічати ці персонажі в організації цієї роботи. Отже, продовжуємо говорити про особливості організації роботи з впровадження ідей сталого розвитку в роботі з молодшими дошкільниками і старшими дошкільниками. Я вже говорила про те, що і в одному випадку, і в іншому ми намагаємося надавати переваги роботі в малих групах, щоб забезпечити активність дітей. Але в роботі з молодшими дошкільниками ця вимога є
особливо значимою. Тому ми взагалі радимо надавати перевагу індивідуальним чи парним формам роботи з дітьми, а також роботі в малій групі, оскільки вихователі, які працюють з молодшими дошкільниками, з сучасними дітьми, знають, наскільки складно зосередити увагу їх на навчальній інформації, на якійсь дії, на грі, як нетерплячі часто і густо бувають маленькі діти. Чотирирічкам, і про це йдеться в рекомендаціях до кожного заняття, адже кожному з посібників, який ми рекомендуємо для різних вікових груп, є розроблені на допомогу вихователям розроблені сценарії проживання тематичних днів, то для дітей 4-річного віку, для того, щоб зацікавити їх самою ситуацією, привернути їх увагу діями, що опрацьовуються, ви можете, можуть бути запропоновані короткі розповіді самого педагога, набори картинок, інші дидактичні засоби. Вихователь має демонструвати неодноразово в різних ситуаціях, демонструвати дітям бажану поведінку, яку вони мають засвоїти, і весь час акцентувати увагу дітей на тому, що вони роблять самі. Для забезпечення інтересу дітей ми також можемо увести персонажі, от як ми говорили, ляльок Максимки і Оксанки в старшій групі, але мотивація старших дошкільників, зацікавлення їх тою проблемою, яка обговорюється протягом дня, цими діями, які будуть відпрацьовуватися, вона вже носить інший характер. Це може бути пов'язане з опрацюванням стартового тексту, який конкретизує і унаочнює ситуацію, що вимагає осмислення. Дещо хочу коротко зупинитися на тому, яким чином може, радимо організовувати впровадження ідеї сталого розвитку через тематичні дні і цей спеціальний курс. Тематичний день має таку ж структуру, саме як і інші дні, які проживають діти в дошкільному закладі. Втім, ці дні мають свою специфіку, пов'язану з тематичним наповненням цього дня. Тема дня задає смисл всім видам творчої взаємодії дорослих і дітей, і не лише на цей день, а і на два тижні, протягом яких відбувається закріплення необхідних дій. Мета кожного із тематичних днів полягає у формуванні у дітей розуміння необхідності постійного виконання дітьми певних дій і розвитку первинних навичок їх виконання. У наступні дні ці дії будуть автоматизовуватись і доводитися до звички, вчиняти саме таким шляхом. Ну, от як показує досвід з упровадження цього курсу, найбільш вдалим для проведення тематичного дня є перший день тижня понеділок, а у наступні дні двох тижнів забезпечується закріплення, автоматизація виконуваних дітьми дій і їх природний перехід у мотивовані звички. Наголосимо хоч зауважимо, часто буває так, що педагоги не знайомі з курсом, які тільки починають з ним знайомитися, дуже переживають, як вписується оцей курс в загальний план роботи груп. То хочу запевнити, що курс «Освіта для сталого розвитку» не вносить
якогось не те, що безладу, а не порушує звичну організацію життєдіяльності дітей. Оскільки всі дії, які відпрацьовуються, вони настільки є природними, настільки елементарними і простими, що вони не заважають реалізувати будь-яке тематичне спрямування дня згідно перспективного і календарного плану діяльності в цій групі. Ну, наприклад, от в тематичному плані занять зі сталого розвитку для старших дошкільників в темі спілкування є такі дії, які пов'язані зі звичкою вітатися з усіма. Вітаюсь з усіма, вітаюсь в різних ситуаціях. Я думаю, що самі розумієте, що елементарність з одного боку цієї дії така, що вона не вимагає якихось особливих організаційних дій. Це має бути абсолютно звичною дією, яку дитина виконує в своєму щоденному житті, бутті. І такими ж діями є і інші дії з цієї теми спілкування. Дякування за підтримку, допомогу, пропонування допомоги або підтримки. Отже, ці дії не порушують порядок, передбачений перспективним і календарним плануванням життєдіяльності дітей. Ці дії лише вимагають такої певної зосередженості для їх автоматизації. І ця робота йде паралельно з всією іншою освітньою роботою, яку здійснює вихователь. І це з одного боку, а з іншого боку, така елементарність дії, вона названих дій, вона викликає у багатьох дорослих таке не дуже поважне ставлення до цього. Багато хто з вихователів, з якими які приходили на тренінги і ми починали працювати, дивувалися, знайомлячись з цими діями, з цими моделями поведінки, які мають бути автоматизовані, і говорили, що невже наші діти не вміють знайомитися, невже вітатися не можуть, невже вони не можуть там запропонувати чи запросити про допомогу. Тобто дія здавалася настільки звичною, що багато хто з вихователів не вважали необхідним працювати над цією дією. Але от далі я буду говорити, є надзвичайно важливий такий елемент тематичного дня, який дозволяє скласти реальну картину того, наскільки діти володіють цими навичками. А якщо ми будемо з вами відвертими, то самі собі зараз самі погодимося з тим, що не лише діти, а багато дорослих, і не лише батьків, а навіть педагогів, не вітаються з усіма і не вітаються в різних ситуаціях, не звертаються по допомогу і не пропонують допомоги. На жаль, в сьогоднішньому світі такі прояви толерантного ставлення до іншої людини не завжди є сформованими, а часто й навпаки. Отже, в цьому тематичному дні, який є таким важливим, обов'язковим для засвоєння бажаної поведінки, моделі бажаної поведінки, як ми вже сказали, в тематичному дні є всі складники, які мають бути взагалі-то в організації життєдіяльності дітей. Ранок і ранкові заходи, пов'язані з націленням дітей на ту дію, яка буде відпрацьовуватися, обов'язкове заняття інтегрованого змісту, протягом якого діти будуть поставлені в ситуацію, коли означена дія стане предметом їх спостереження, їх оцінки
і самооцінки, їх розмірковувань і закріплення дій. Дія, яка засвоюється протягом заняття, потім закріплюється на прогулянці і у другій половині дня. І елементи оцього спеціально спрямованого на засвоєння дій тематичного дня потім протягом двох наступних тижнів засвоюється через багаторазове повторення знов-таки в ранкових заходах, на прогулянках, на різних інших видах занять і у другій половині дня. І рекомендації, як це робити, вони також розроблені і подаються в наших методичних посібниках. Хочу сказати ще про комплекти, які ми підготували для впровадження ідей сталого розвитку, для реалізації цієї задачі в різних вікових групах. Ну, це комплекти мають методичний посібник, в якому висвітлені теоретичні засади, подається тематичний план занять з освіти для сталого розвитку, розкриваються методичні рекомендації щодо проведення, планування і проведення тематичних днів, а також подаються на допомогу вихователя абсолютно конкретні розробки сценаріїв всіх 18 чи 27 днів, які передбачені тематичним планом. В комплекті, крім методичного посібника, є також ілюстративний матеріал і інший дидактичний матеріал. Так от, ілюстративний, хочеться сказати про ілюстративний матеріал для різних вікових груп, оскільки ну, це має таке велике значення для нашого, для впровадження і реалізації завдань курсу. Шкода, що у нас з вами немає відеозв'язку. Я продемонструвала ці комплекти і зосередила вашу увагу на специфіці ілюстративного матеріалу для кожної вікової групи. Так от, ілюстративний матеріал для молодших дошкільників представлено однією великою сюжетною картинкою, яка відображає конкретну ситуацію, був невеличкий технічний збой. Ми продовжуємо з вами. Це було 2 хвилини назад. Не чули нас. Ага. Я вийшов такий невеличкий збой, про це повідомили наша технічна підтримка. Я говорила про розповідала про комплекти, які підготували для впровадження курсу для кожної вікової групи. І ці комплекти, говорила, вони складаються з методичних рекомендацій, з методичного посібника і набору ілюстрацій. Методичний посібник містить теоретичні засади, методичні рекомендації щодо організації роботи з дітьми певного віку, містить тематичний план, в якому
варіанти, запропоновано варіанти перспективного планування цієї роботи з дітьми певного віку і вказані теми, кількість тижнів на опрацювання, підтеми і дії моделі поведінки. Крім того, кожен методичний посібник містить сценарії, розроблені сценарії на допомогу вихователів, проведення тематичних днів от в різних вікових групах і рекомендації щодо організації цієї роботи протягом наступних 2 тижнів. Крім того, крім цього методичного посібника, кожен комплект містить ілюстративний матеріал, і він відіграє надзвичайно важливу роль в у засвоєнні дітьми дій або бажаних моделей поведінки. Так, ілюстративний і всі ці види ілюстративного матеріалу в кожній віковій групі не схожі одна на іншу і виконують дещо різні функції. Ну от, наприклад, ілюстративний матеріал для дітей молодших дошкільників представлено великою сюжетною картинкою. От скільки дій опрацьовується, стільки сюжетних картин є в цьому комплекті. І кожна картина представляє певну життєву ситуацію, в якій нерідко опиняються малюки. І ця ситуація є складна тому, що вона вимагає от саме використання тої дії, яка має бути дітьми засвоєна, наприклад, вміти звернутися до дорослого чи дитини, вміти попросити про допомогу, вміти, наприклад, запросити в гру і таке інше. Діти не володіють, як показала практика, не володіють необхідними мовними формулами. Вони не можуть, вони не знають, як сказати про це, як сформулювати свою потребу, як привернути до себе увагу. І якраз от цей ілюстративний матеріал і робота передбачена за цими картинами, вона якраз допомагає дітям засвоїти оцю бажану форму і усвідомити, чому саме так треба вчиняти. От ці великі сюжетні картини, вони якраз і передбачають для молодших дошкільників, передбачають включення мурашика, як персонажа, який може спеціальним образом розташовуватися на цій картинці. Все залежить від того, як він буде виконаний. Він може, наприклад, за допомогою наліпок приліплятися просто на саму картинку, а може кріпитися на проволочку чи ниточку і також знаходити собі місце на цій картині у спілкуванні з малюками. Ілюстрації враховують специфіку особливості сприйняття ілюстративного матеріалу малюками, і тому там небагато різноманітних дрібниць, які що не дає можливості відволікати дітей від основного моменту, від засвоєння дії, яка відпрацьовується. В комплекті дидактичних матеріалів є цілий набір розмальовок, які відтворюють в кольорових картинах, вони не кольорові, вони можуть бути потім кольоровими, відтворюють бажану модель поведінки. І ці розмальовки, вони можуть пропонуватися вихователям дітям для розфарбування, розмальовки в парах або для малюків більше, ніж в парах, не можна рекомендувати, це нереально, але дитина може або сама поступово використовувати цю розмальовку, або це також спосіб об'єднання дітей і формування їх соціальних певних навичок, як робота в парі. Ілюстративний матеріал для дітей старшого дошкільного віку, він представляє собою пару сюжетних картинок на кожну дію, з яких одна картинка демонструє бажану поведінку, бажану дію, а інша навпаки – небажану. І діти мають оцінити, хто з персонажів, хто з героїв
чинить правильно, а хто ні, дати, надати оцінку і надати оцінку цим діям персонажів і обрати ту, яку, яку дитина обирає, і співвіднести з своїм, своїм обов'язково досвідом, життєвим досвідом. Комплект дидактичних матеріалів для дітей старшого дошкільного віку також містить розмальовки, і які орієнтовані саме на бажану модель поведінки. І для дітей старшого дошкільного віку це може бути робота з розмальовки, може бути якраз роботою не лише в парі, а навіть і невеликій підгрупі, що також дозволяє закріпити, є додатковим матеріалом для закріплення оцих соціальних навичок. Звернутися до товариша, попросити про підтримку і допомогу, там залучити до спільної дії, запросити там обмінятися олівцями чи іншими матеріалами, які буде здійснена розмальовка, і таке інше. Отже, ілюстративний матеріал і для дітей молодшого, і для дітей старшого віку є дуже цінним таким елементом у засвоєнні бажаної поведінки. А тепер я хочу сказати про те, що чого ще педагоги не бачили. Підготовлений третій комплект для роботи з дітьми 5-го року життя, з дітьми середньої групи. І цей комплект зовсім скоро, от буквально днями, буде можливість вихователям його вже придбати і запустити в роботу. То цей комплект має таку саму структуру, він також коротко представляє теоретичні засади курсу, він розкриває методичні рекомендації з опорою на особливості психічного, мовленнєвого, морального розвитку дітей 5-го року життя. От методичні рекомендації, як має бути організована ця освітня діяльність, освітня робота. Йдеться в цьому посібнику про структуру тематичного дня, як і в попередніх посібниках, і також про і надаються сценарії проживання тематичного дня і рекомендації про як треба здійснювати закріплення, автоматизацію цих дій протягом 2 тижнів. Для дітей 5-го року життя також підготовлено ілюстративний матеріал, але він принципово відрізняється від пакетів ілюстративного матеріалу для комплектів для дітей молодшого і старшого дошкільного віку. Для дітей 5-го року життя ілюстративний матеріал складається з 3 пов'язаних між собою картинок. От на кожну модель поведінки, на кожну дію ми пропонуємо дітям 3 картинки. Перша картинка і ці картинки, вони уявляють собою розкриття, розв'язання сюжету, певного сюжету. От перша картинка – це своєрідний зачин ситуації. Що, яка ситуація склалася, і коли діти розглядають цю ситуацію разом з вихователем, вони визначають певну проблему, яка могла трапитися, що власне відбулося. А далі дітям пропонують другу і третю картинку послідовно, причому на другій картинці представлено не бажану поведінку, а на третій бажану модель поведінки з тим, щоб діти самі зробили вибір, яка ж яке закінчення має бути у цієї історії, чи одне, чи інше. Отже, діти, вибудовується така сюжетна лінія, вибудовується ситуація, і якраз на матеріалі цієї ситуації формується бажана модель поведінки. В процесі цієї роботи, от роботи з опорою на ілюстрацію, вихователь по черзі, як я вже сказала, опрацьовує з дітьми ці картини, стимулюючи дітей до осмислення проблеми і
спонукаючи їх до самостійних висновків щодо власної поведінки. Як чинить діти оцінюють дії персонажа і намагаються співвіднести з своєю власною поведінкою, і це допомагає їм сформулювати намір. Зауважу також, що якщо ситуації, майже всі ситуації, які стосуються дій сталого розвитку, ми намагалися охопити цими ситуаціями і життя дітей в дошкільному закладі, і життя дітей в їх родинах. І якраз, якщо персонажами для старшого віку були, ви пам'ятаєте, хлопчик Максимко і дівчинка Оксанка, для дітей молодшого віку це, ну, такий герой іграшковий, цей Мурашик, то для дітей середньої групи такими постійними персонажами, які приходять із заняття в заняття, є такими постійними героями. Є члени однієї родини – тато, мама і двоє дітей – хлопчик і дівчинка. І от якраз історії, які трапляються з цією сім'єю, дозволяють дітям середньої групи вже перенести, робити перенесення застосування цих дій не лише в умовах дошкільного закладу, а й в життя своєї родини з огляду на той досвід, який представлений про задану родину, представлений на ілюстративному, в нашому дидактичному оцьому матеріалі, в наших заняттях, в нашому ілюстративному матеріалі. Отже, я ще раз наполягаю на тому, що посібники для кожної вікової групи, вони таким чином підготовлені, щоб допомогти вихователям найбільш унаочнити ситуації, де доцільно застосовувати дію, що відпрацьовується, і які є надзвичайно важливими для формування у дітей економічно, екологічно і соціально доцільної поведінки. Ще хочу наголосити ось на чому, на тому, що, правда, ця інформація, яку я зараз хочу надати, вона відпрацьовуватися має на тренінгах, оскільки короткого пояснення зовсім недостатньо для того, щоб вихователі сформували у себе правильне ставлення до тих елементів, але які є важливими у процесі формування навичок сталого розвитку. Але я все ж таки про них зауважу. Для того, щоб дія, бажана модель поведінки, дія або навичка сталого розвитку була засвоєна дітьми правильно, і була вона автоматизована і увійшла прочно в життя дитини, надзвичайно важливо, щоб вона, дитина, свідомо оцінила присутність, важливість цієї навички, цієї дії, і свідомо оцінила, наскільки ця дія засвоєна дитиною. Для цього є такий унікальний, характерний для всього курсу, елемент цього курсу надзвичайної важливості. Цей елемент називається аудит. Аудит, що є формою і способом самодослідження. От аудит як спосіб самодослідження є елементом тематичного дня і застосовується абсолютно в усіх вікових групах у такому вигляді. Ну, вигляд, форми його проведення можуть різнитися, способи проведення, а форма єдина. Вихователь пропонує дітям прореагувати на чотири ствердження, які він оголошує, а діти мають оцінити і себе, свої дії, чи завжди вони так чинять, чи час від часу, чи зовсім ніколи вони
так не чинять. Ну, наприклад, я знаю, що треба вітатися, коли заходиш в приміщення. Діти особливим чином, відмічаючи різними кольорами свою відповідь, вони мають оцінити. Я завжди так роблю. Я роблю інколи, або я зовсім, можливо, ні, так не роблю. Проведення аудиту на перших порах нам здавалося зовсім неможливим для дітей дошкільного віку, але практика показала, що навіть діти молодшого віку здатні здійснити самооцінку своїх дій і правильно оцінити, тим більше, що твердження сформульовані таким чином, щоб бути достатньо зрозумілим для дітей. Отже, проведення аудиту є обов'язковим елементом роботи на початку засвоєння певної дії, тобто на початку тематичного дня і двох тижнів, і наприкінці двох тижнів, коли певна дія вже достатньо автоматизована. І як показує досвід роботи, проведення аудиту надзвичайно важливе для того, щоб дитина поставилася до цієї діяльності, поставилася дуже-дуже відповідально. Ще варто зауважити, що не менш значущим, специфічним елементом тематичного дня і взагалі процесу формування навичок сталої поведінки є спонукання дітей до формулювання наміру. Діти не повторюють за вихователем певну мантру в лапках, як правило, яку промовляє вихователь. Діти, ми не будемо з вами ламати гілок, ми не будемо смітити. Діти, ви зрозуміли, що не треба смітити? Це така традиційна формула, яку використовує вихователь, заручаючись, так би мовити, підтримкою всієї групи. Хтось сказав, хтось не сказав, хтось взагалі не почув, про що йшлося, а просто долучився довгим таким, як люблять дошкільники, таким погодженням. В заняттях в межах курсу сталого розвитку все має бути зовсім інакше. Ми формуємо, починаючи з молодшого дошкільного віку, у дітей здатність відповідати за себе і говорити про свої власні наміри, формулювати свої власні наміри, озвучувати їх для того, щоб це спонукало дитину до свідомих, контрольованих своїх позитивних якихось дій. І тому обов'язковим елементом кожного тематичного дня, кожного заняття протягом цього тематичного дня є формулювання наміру. Тепер я буду вітатися, тепер я буду використовувати економно кожен клаптик паперу. Тепер я буду, який висновок сам для себе зробив. Дійсно, діти дошкільного віку, промовляючи такі наміри, не завжди стійко дотримуються всього, про що вони наголосили. Але це не має збивати вихователя з тої націленої позиції, бо ще неодноразово вихователь допомагає дитині сформулювати його власний намір. І ще неодноразово через аналіз дій дітей, не аналіз, а схвалення дітей у випадку, коли вони дотримуються дій, через аналіз досвіду, який вони принесли з своєї родини і свого проживання цієї дії за межами дошкільного закладу, як от вони будуть діяти, це все допоможе поступово утвердити дитину в її намірах. І
Останнє, на чому мені хотілося б наголосити в нашій такі короткі зустрічі, це на тому, що реалізація завдань сталого розвитку в межах курсу не лише на протязі занять, а і протягом різних інших форм організації життєдіяльності дітей на прогулянці в другій половині дня, в ранкових заходах, а обов'язково на заняттях, має здійснюватися через методи інтерактивного навчання. Оскільки саме не монологізовані дії вихователя, діти, слухайте, що я вам буду говорити, діти, я розкажу вам, діти, я познайомлю вас. Оці традиційні підходи, вони, ми вже про це сьогодні говорили, не дають можливості кожній дитині взяти відповідальність на себе через формулювання наміру, через власну оцінку своїх дій, як я це роблю, і як я буду, як я збираюся робити, не дають можливості сформулювати наміри, якщо зберігається оця монологізований підхід до проведення занять, як це відбувається нерідко в дошкільних закладах. Ми ж пропонуємо використовувати різні методи інтерактивного навчання. І от у нас є два слайди, на яких ми, ну, тут основні такі методи, хоч, ну, деякі з методів назвали, а в більшості своїй вони детально описані і дуже добре рекомендовані і подані в наших посібниках, в наших комплектах, які ми рекомендуємо для застосування в дошкільних закладах. Хочу наголосити і скористатися можливістю і наголосити на тому, по-перше, що і подякувати вихователям, які взяли участь в підготовці цих посібників. Адже ми скористалися, коли готували посібники, скористалися досвідом педагогів різних областей України, які допомагали і пропонували свої цікаві педагогічні знахідки для того, щоб допомогти дітям автоматизувати дії, які відпрацьовуються. І тому я, от, користуючись нагодою, можу висловити педагогам Рівненської, Житомирської, Донецької областей, висловити їм подяку за активну участь в підготовці цих матеріалів Одеської області і таке інше. Ми закінчуємо сьогодні наш такий не дуже вдалий, тому що він був не лише на слух, вибачте, що так трапилося за технічних вимог, за технічних умов. Ми закінчуємо наш вебінар, і я дякую вам всім за увагу.